рада вітати вас в нашому музеї, який ми назвали «Кімнатою пам'яті». Наш музей є доволі молодим, ми його створили тільки лише цього навчального року. Під час російсько-української війни дуже актуально постало питання виховання нашої молоді, почуття патріотизму, активної громадської позиції і з метою підвищення національно-патріотичного виховання, військово-патріотичного виховання. Ми вирішили створити в нашій школі музейну кімнату, присвячену саме ось російсько-українській війні. Сьогодні в суспільстві дуже багато іде таких роздумів, думок, чи потрібні, чи доречно, доцільно сьогодні під час війни створювати такі музеї. Адже війна триває, невідомо, коли завершиться, попереду може нас чекати маса різних небезпек. Але для нас відповідь очевидна. Війна триває вже майже 10 років. І відкладати на потім вивчення, дослідження історії цієї війни, як відкладати на потім наше життя, мабуть, недоцільно. Тим більше, ми живемо зараз з вами в дуже складний час, але, безумовно, історичний час. Саме зараз пишеться наша історія, історія української незалежності. Навіть незважаючи на те, що кремлівський режим продовжує свою політику геноциду українського народу. Але наша боротьба триває, і триває вона щонайменше вже декілька століть. Як я вже наголосила, війна триває майже 10 років, і з самого початку, з 2014 року, наш педагогічний колектив долучився до підтримки наших воїнів, і особливо діти надавали всіляку допомогу, в першу чергу моральну-психологічну підтримку нашим воїнам. Вони писали листи, малювали малюнки, записували привітання, побажання, робили поробки своїми руками. І все це за допомогою волонтерів ми відправляли на фронт. Ну, ви знаєте, ми громадсько-активна школа, ми знаходимося на постійному зв'язку з нашими учнями, батьками. А з початком війни ми посилили своє спілкування з нашими батьками, випускниками, якими дуже пишаємося, які з самих перших днів зі зброєю в руках в добровольчих корпусах, бригадах стали на захист нашої батьківщини. Зрозуміло, що дітям дуже важливий зворотній зв'язок. І зверніть, будь ласка, увагу, бійці, які отримували подарунки від дітей, з тими подарунками, малюнками, поробками фотографувалися, знімали відео і зі словами подяки відправляли на адресу нашої школи. В центральній частині є фото класу, це 8 клас, який якраз був відповідальний за збір, упаковку, розсилку цих подарунків. Це 8 клас. Нещодавно вони випустилися, буквально вчорашні наші учні. Але на сьогоднішній день один із них, Дейно Данило, вже загинув у вересні минулого року на Запорізькому напрямку. Буквально вчора сидів за столом, сьогодні його вже немає. За таку допомогу діти, учні нашої школи отримали в травні 2014 року, отримали лист подяки від військової частини польової пошти за неоцінену допомогу у розбудові і допомозі Збройним силам України. Ми завжди раді бачити наших випускників. Двері нашої школи завжди відкриті для них. І коли вони знаходять таку хвилиночку до нас завітати, то вони завжди приходять з певними подарунками. Ну, важко назвати їх подарунками, це атрибутика військова, те, що вони можуть привезти, показати
з лінії фронту. Ну і одним із таких перших подарунків були державні прапори від наших випускників, які наші учні отримали з підписами, побажанням миру, злагоди, добра, віри в Збройні Сили України, звісно, віри в нашу перемогу. Останній рік ми доволі тісно співпрацюємо з сержантом 35-ї окремої бригади морської піхоти Володимиром Анастасієм, батьком нашого випускника. В жовтні минулого року під час благодійної ярмарки діти зібрали чималу суму коштів і передали на потреби безпосередньо 35-ї бригади. Ну і за це на нашому колективу дітям від імені 35-ї бригади було вручено ось таку ось подяку. А також Володимир Васильович подарував нашому музею два прапори, бачите, горів із підписом, це прапор морської піхоти і внизу прапор 35-ї окремої бригади морської піхоти. У нас є три стелажі з експозиціями, і я прошу вас звернути увагу на першу нашу експозицію. Це літературна експозиція, присвячена подіям від Майдану до бойових подій в зоні АТО. Війна, як я вже наголошувала, почалася майже 10 років тому. Під час подій на Майдані, під час революції гідності, ці події на Майдані стали буквально тригером для російської влади. І вони почали агресивні дії проти України, захоплення Криму. Ще під час подій на Майдані, скориставшись таким складним положенням в нашій країні, відбулося захоплення Криму, проведення незаконного референдуму, почалася гібридна війна на сході України, яка невдовзі переросла в справжню війну. Так ось саме ця експозиція присвячена Майдану, Революції Гідності, Героям Небесної Сотні, в тому числі і кременчужанам, серед яких Герой України Ігор Сердюк. Ну, а також художня публіцистична література, хроніка війни з 14 по 20 роки. Це спогади бійців Збройних сил України, які розповідають про бойові дії на Слав'янському, Іловайському, Дебальцевському напрямку, про захист Донецького аеропорту тощо. Наступні дві експозиції в нас присвячені саме тим речам, подарункам, які нам наші випускники презентували, подарували нашій школі, нашому музею. Це і використана зброя, серед яких ручні противотанкові гранатомети, гільзи різних видів зброї, підривачі з граддю, снаряди з БМП. Дуже цікавим експонатом є розписані, розмальовані гільзи. Народні умільці, які розписують ці гільзи, їх продають, а виручені гроші донатять на потреби Збройних сил України. Це і шеврони. Щоправда, в нас їх поки що не так багато, але сподіваюся, ми будемо поступово поповнювати цю колекцію. Це і різні свічки окопні, здебільшого вони саморобні. Ну, є і виробничі свічки. Ну, як же без української бавовни, яка знаходиться буквально в центрі цієї експозиції. Внизу ви бачите частина маскувальної сітки. З початку війни українці стали буквально майстрами в плетінні цих сіток, але їх не вистачає. І сьогодні не вистачає для потреб армії, вони їх потребують. І наші учні також дві сітки своїми руками плели і відправляли на
потреби армії. Ну, тут ви можете бачити бронежилет учасника АТО з 2014 року. Це і сучасні наколінники, тактичні навушники для глушіння звуку при пострілі, віберскопічні трубки, це тільки лише частина збільшуваного приладу, за допомогою якого з окопів наші воїни можуть вести спостереження. Це і номери автомобільні військових збройних сил України, які вони використовують в зоні бойових дій. Але безперечно, я знову туди можна, будь ласка, але безперечно ексклюзивними експонатами нашого музею є військові форми бійців української і російської армії. Ліворуч від мене ви бачите трофейний одяг військового Росармії. Це одяг зимовий з бронежилетом і з певним спорядженням, до якого відноситься рюкзак наплічний, саперна лопата і сухпайок разом з ложкою, до речі, китайського виробництва. Ложка китайського виробництва, так. І цей трофей нам надав наш випускник Назар Голоско. От ви бачите однострій рядового автомобільної роти 5-ї штурмової бригади Збройних сил України на позивний Куба, який б'є батьком нашого випуска Володимир Голоско. Надав цю форму. Чоловік. Разом з формою і прапор 5-ї штурмової бригади. Ну і в центральній частині нашого музею бачите частини зброї. Ну, це не так зброя, як короби, контейнери від зброї, переважно західного виробництва, які наші партнери нам надають. От це і короб для порохового заряду, контейнери для мінометних бомб. Останнім буквально в нас експонатом стала кришка з ракети від «Хаймарсу». Така. Дві протитанкові міни, вони, правда, учбові. Ми вирішили їх зберегти, оскільки, незважаючи на те, що вони радянського ще зразка, але і сьогодні їх використовують на полі бою. Ну, можливо, може здатися, що наш музей нагадує про те, що і сьогодні відбуваються бойові дії, і в зоні військових дій гинуть люди, не тільки військові, але й цивільні. Але треба пам'ятати, що ця війна не завершиться сама по собі. І мир не настане сам по собі. Ми, українці, маємо докласти для цього якомога більше, максимум зусиль. Тому наша мета – розповісти дітям про історію. Ту історію, яка пишеться сьогодні. Щоб зберегти пам'ять про наших героїв і вшановувати, гідно вшановувати наших героїв.